Представникам громад вручають нові комп'ютери. Понад 1500 пристроїв надійдуть до шкіл Сумщини, аби вчителі змогли поліпшити та врізноманітнити навчальний процес. Дуже багато звернень, зокрема в мене в окрузі в 162-му, було від вчителів, ну, не скарги, а побажання збільшити кількість ноутбуків для того, щоб могли забезпечити краще навчальний процес. Тому що не всіх вчителів були робочі ноутбуки і не всі вчителі могли собі дозволити мати власний ноутбук. На сьогоднішній день ми більшу частину потреби, в принципі, закрили. Тепер вчителі підвищуватимуть цифрову грамотність, аби працювати з новими пристроями та використовувати їх у своїй роботі. У свою чергу президент анонсує підвищення педагогам зарплат. Ви, я думаю, всі чули, що під час свого виступу президент України Володимир Зеленський в Верховній Раді ініціював указ президента, який буде підвищувати заробітну плату всім вчителям всіх категорій з 23-го року. Ми також долучимось до цієї програми, з радістю проголосуємо і справді сподіваємося, що гідна заробітна плата буде вчителям. От того, як будемо навчати наших дітей, залежить безпека нашої держави. І я преклоняюсь перед вами, перед вчителями. У вас місія дуже така складна, серйозна, навчати тих дітей. Нова техніка потребує швидкісного інтернету. І в області вже реалізують інтернет-субвенцію. Паралельно у нас в області зараз йде процес реалізації державної субвенції на інтернетизацію інтернету. І задача спільно з громадами забезпечити і навчальні заклади, і сільські ради, і СНАПи, і бізнес місцевий, який працює, і культурні заклади якісним, сучасним, швидким інтернетом для того, щоб всі сучасні технології могли у нас працювати. Цього року Сумщина увійшла до трійки областей з найкращими результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Микола Задорожній переконаний, нове придбання дозволить Сумській області очолити цей рейтинг. Я сподіваюся, що учні Сумщини оцінять роботу вчителів і будуть краще навчатися і покращать результати Сумської області по ЗНО. Як сьогодні вже зазначили, Сумщина на третьому місці в Україні і, ну, треба йти на перше, для цього потрібне технічне забезпечення. От над цим ми, як народні обранці, як команда президента, працюємо щодня. У межах програми «Ноутбук кожному вчителю» Сумській області виділили понад 23 мільйони гривень з державного бюджету. Ще 4,6 мільйонів надали громади. Загалом по Україні освітяни отримують 60 тисяч комп'ютерів. Олексій Туча, Руслан Павлов, АТВ.